З 2016 року громадська організація «10 квітня» за підтримки Агентства ООН у справах біженців підтримує організаційний розвиток спільнот внутрішньопереміщених осіб Півдня України. За цей час організацією було проведено доволі багато різних навчальних заходів та інших ініціатив в напрямку підтримки організаційної спроможності цих спільнот. Як ми знаємо, однією із найбільших проблем внутрішньопереміщених осіб є саме проблема житла. І ці спільноти доволі довго працювали в цьому напрямку, але їх голос не було почути. Саме тому з метою об'єднання зусиль у вирішенні житлового питання в лютому 2019 року організаціями було створено коаліцію ВПО Півдня України. Агентство ООН у справах біженців докладає максимум зусиль для того, щоб підтримати об'єднання внутрішньопереміщених осіб в напрямку розробки довгострокових рішень. Так, наприклад, восени 2019 року Агентством ООН у справах біженців було проведено захід «Форум міста солідарності», на якому представники органів державної влади, місцевого самоврядування та громадськості зі всієї України мали можливість обмінятися досвідом та напрацювати рекомендації щодо вирішення житлового питання ВПО. Ми входимо в коаліцію ВПО общественних організацій Южного регіону. Я, як координатор коаліції Южного регіону, представляю 7 общественних організацій города Одессы. Ну, моя основная организация – это громадская спілка коалиции ВПО Одесской области. Мое основное направление, я считаю, что без решения жилищного вопроса бесполезно остальные решать проблемы. Не будет у человека жилья, даже в моральном плане это очень тяжело. Потому что аренда квартиры стоит денег. Ожидание того, что арендатор подойдет время, скажет, ты выселяйся или плати больше, как были случаи. Это и в психологическом плане очень люди, допустим, эта нестабильность сказывается и на здоровье, стрессовые ситуации. Вот. Наша задача сейчас добиться различных программ оптимальных для переселенцев. Мое личное мнение, для каждого региона должны быть свои жилищные программы. Кому-то подходит такое жилье, кому-то такое. Цены везде разные. Вопросы по социальному жилью, допустим, для Одессы, они очень, будем говорить, нерешаемы. Очень высока стоимость. Очень много вопросов, связанных с выплатой различных социальных пособий для тех переселенцев, которые вынуждены оказались на другой території. Ну, поїхали, допустим, родственники заболіли там, або умерли, а виїхати не можуть. Кожний осередок коаліції розбудовує свою діяльність відповідно до потреб регіону. Так, наприклад, в Одеській області осередкам було виділено два напрямки для роботи. Перший – це розробка та удосконалення програм придбання житла, та другий напрямок – це створення фондів соціального та тимчасового житла. Головна проблема, те, що ми займаємось коаліцією, це вирішення житлової проблеми для переселенців. Бо багато питань для людей, які вже в Одесі переселенці тут проживають, вирішуються. Багато хто вже адаптувався, соціалізувався і там знайшов роботу. Але, скажу, головною проблемою залишається вирішення житлової програми. Так, з'явилися певні державні програми, з'явилися там міські та обласні програми, але вони не фінансуються в повному об'ємі. Що кошти повертаються і вирішується соціальна напруга. З 2015 року я познайомився з представниками громадської організації «10 квітня», і дуже багато питань було вирішено юристами 10 квітня для переселенців. Після того ми продовжили співпрацювати з цією організацією і проводили, я приймав участь у тренінгах, у форумах. Осередок коаліції в Херсонській області активно розбудовує взаємодію із органами державної влади та органами місцевого самоврядування. Так, тільки протягом 2020 року ними було проведено ряд діалогових платформ. А основним здобутком 2020 року стала участь Скадовської міської ради в програмі державної субвенції для придбання тимчасового житла для внутрішньопереміщених осіб. У лютому 2019 року було підписано меморандум про співпрацю.
21 громадської організації Півдня України в Херсонській області і засвідчено створення цієї коаліції. Приблизно у цей же час і було утворено коаліцію Півдня України в Херсонській області, яку я очолила. До складу нашої коаліції Півдня України в Херсонській області увійшли і наразі входять 5 громадських організацій Херсонської області і 2 ініціативні групи, які діють в нашому регіоні. На соціальний квартирний облік вдалося стати 5 сім'ям. На сьогоднішній день там перебуває вже 6 сімей вимушено переміщених осіб. Впроваджено ще й тимчасовий квартирний облік для вимушено переміщених осіб. І поки що 2 особи стали на тимчасовий квартирний облік. Направлено лист до Міністерства реінтеграції про те, що Скадовська міська рада згодна брати участь в програмі співфінансування з державного бюджету і придбати це житло у комунальну власність. Сподіваємося, що завдяки проведенню цієї адвокаційної кампанії все-таки буде досягнено мети і хоча б одна квартира для вимушено переміщених осіб нашого району буде придбана. Очень благодарна организации 10 квітня, поскольку у нас вот жилищный вопрос такой, ну, оказался в этом году, вот летом, в сезон, нас буквально за месяц попросили выехать, и не было подходящего жилья. То, что нам предложили, не имело ни душевой кабинки, ни унитаза, не было, ну, то есть ни элементарных условий не было. И очень большую помощь оказала УВКБ ООН и предоставила средства для приобретения сантехники. Мы очень благодарны. Это неоценимая помощь. Даже сейчас, спустя 6 лет после переселения, мы сталкиваемся с такими проблемами. Це було дуже важко пробивати програми 50 на 50, 30 на 70. Все в кінці, врешті-решт, прийшло до житлового питання. Якщо б житлове питання було вирішено якимось чином, то це зняло величезну напругу. Напруга існує, і ці нервові зриви – це на рівні того, що приходиться постійно приїжджати з однієї квартири на іншу. Для переселенців, мабуть, найголовніша проблема – це жильо. Це жильо. Ну и опять же трудоустройство. Это две основных как бы проблемы. А як зробити адвокацію успішною, знає наш осередок коаліції в Миколаївській області. Так, в доволі незвичний спосіб вони допомогли сім'ї внутрішньопереміщених осіб, у складі яких є особи з інвалідністю, отримати фінансування з місцевого бюджету для придбання квартири за програмою 50 на 50. Від громадського холдингу «Група впливу» ми проводили із місцевою владою, проводили такі засідання стосовно житлових питань. Результатом цього засідання було сесія міської ради, виділення коштів співфінансування, потрапили в програму 50 на 50, виділили кошти і було придбане це житло для цієї сім'ї. Сім'я, яка дійсно потребувала поліпшення житла. Мы занимаемся многодетными семьями ВПО. Мы занимаемся бездомными на территории города, в который входят переселенцы, к сожалению. Мы проходим полностью весь курс. Мы встречаем человека, да, который нуждается в определенной помощи, у которого есть желание. Потому что зачастую человек, который находится в условиях улицы, через, как показывает практика, через год-полтора, очень морально ломается, и ему уже тяжело вернуться в социум, и он даже как бы нуждается в помощи, но он боится уже признаться, что вот ему тяжело, да, как бы. Первая-вторая зима человек начинает уже принимать алкоголь, потому что согреться в других условиях невозможно. 51 особа, яка на сьогоднішній день у нас проживає, в основному хто знімає житло, хто в рідних проживає, хто їздить і якби і до себе до домівку і вертається сьогодні, ну, сюди. Є люди, які в селах вже купили собі житло на сьогоднішній день. Вони якби знайшли себе тут, діти входять до школи і вони працюють.
А є, які на сьогоднішній день, якби житло знімають, ну, не працюють, тому що багато таких людей, які вже пенсійного віку. Різноплановою є діяльність Кіровоградського осередку коаліції. Так вони працюють як у напрямку створення та упорядкування фондів соціального та тимчасового житла, так і у напрямку створення можливостей для набуття житла у власність внутрішньо переміщеними особами. Ми написали проект на євросоюзівські кошти, які йшли на допомогу органам місцевого самоврядування для створення місць проживання для внутрішньо переміщених осіб. Цей проект реалізований, він зараз діє. П'ятиповерхова будівля вмістила і людей, які переміщені з територій інших в нашу область. Питання житла для ВПО вже активно почали піднімати, добились там, що на нас там звернула міська рада увагу, і можемо, в принципі, після моніторингу формувати чергу для тимчасового житла. Програма тимчасового житла, вона передбачає покупку житла на вторинному ринку. Тобто можна купити на вторинному житло і дати його чоловіку, він буде користуватися їм временно, кожен рік продлеває договор, але тим самим він буде платити тільки за комуналку, не за оренду. Оренда – це якби дається йому. І він може насобирати таким образом грошей хоча б хоч якусь частину, но не, ну, буде ті гроші економити, які платив за оренду квартири. Робота з сім'ями, підтримка, ну, от моральна, психологічна підтримка і навіть матеріальна, тому що ми, допустимо, збираємо речі там, ці речі роздаються ті, які нуждаються і так далі. У нас було багато шагів зроблено для того, щоб у переселенців з'явилося житло. В прошлом году к нам в УКБ приезжало из четырех областей переселенцев. Мы делали здесь совместное мероприятие. Это был двухдневный тренинг, полная база «Волна». Мы тут бились очень много. Было написано более 20 разных запросов, не на все дали ответы. После Рады регионального развития, которая начала говорить, было сверху из области дано указание, здесь создали программу социального житла. Социального жилья нет, но хотя бы нам создали правовые предпосылки, чтобы стать на эту очередь. Если мы попадаем в очередь на социальное жилье, и нам дают это социальное жилье, мы можем претендовать на общую очередь на получение жилья. Общая очередь у нас не двигается уже очень много лет. И это зависит не от нас, а от того, что в городе ничего не строится. Это зависит больше от местной власти. В 2017 году Евросоюз и МОМ совместно с библиотеками, ну, это мы сделали невероятно. Это было 8, в команде 8 переселенцев, 8 условия такие были местных жителей, активистов. И мы провели более 300 мероприятий в течение года, ну, 9 месяцев шел проект. И около 6 тысяч людей приняло участие в этих мероприятиях. Многие уже выехали из-за того, что за 6 лет не дождались и вернулись назад. Вот. Ну, по поводу жилья, есть многодетные некоторые там семьи, одинокие мамы, которые стали там на очередь, ну, она как бы социальная очередь, но там им объяснили, что это общая как бы очередь, то есть они вместе со всеми там стоят, потому что тоже есть много людей социально нуждающихся. Жилья тут не строится в Александрии, социально мы пытались найти там брошенные детские сады, там или какие-то еще, ну, это нереально, потому что сами переселенцы – это вот люди с инвалидностью, пенсионеры, многодетные. То есть даже вложить какие-то средства нет возможности. Вот, ну, начали мы свою деятельность, это уже нам очень повезло. Нам дали частный дом культуры, который находится на микрорайоне Победа. Благодаря там нашей деятельности восстановилась работа кружков, которые там не работали 5 лет. Мы находимся в здании, которое мы своими силами, силами переселенцев, местных активистов, вот, сделали ремонт. Оплачиваем его вместе с церковью нового поколения. Когда видишь результаты, когда видишь, что люди устроились на работу, у людей там что-то ладится там, с выплатами, что жильем вот, в других городах, вот коалицию создали, чудесная тоже программа, когда мы вместе, нас десяток Витня собирают неоднократно, не только в Одессе, в Херсоне мы собирались, и в Светловодске. То есть вот между собой мы общаемся, обмениваемся опытом. Очень много было программ обучающих, что люди могли профессии получить. Помощь ООН по работе с беженцами и десяток Витни, кто непосредственно вот нас курирует. Ну, это, наверное, благодаря этим людям, ну, я вообще нахожусь здесь сейчас. То есть, ну, и многие тоже, потому что многие уже уехали давно.
ну, из-за того, что не было условий нормальных, там, жизненных, и не было надежды, даже веры, что это получится. Очень много юридических вопросов было, которые конфликтные, там, или с семьями, или с, ну, с обесами, или на работе. Очень много было вопросов вот по невыплатам, когда вот Аркан, вот это была программа, и люди были растеряны, что мы перестали выплаты, и приходилось вот благодаря 10 квитню юристу, вот Владимир Кудри, мы писали и всякие заявления, документы собирали, многие судебно были выиграны, процессы, и люди получили эти деньги. Я хотела представить нашу команду, это только малая часть этой команды, самая активная. Дни небагато треба, шматочок чистого неба, щоб сонцю родили діти. Щоб мирно було у світі, а ще, щоб земля родила, щоб діти батьків любили, і щоб відродилась знову найкраща у світі мова, щоб жаль. У небі шуміли потоки в греблях, і люди молились щоднини за нашу святу Україну. Україну.